Даруй мир Україні, збережи, захисти. Тебе, Боже, благаєм, Україну спаси. З 1909 року в церкві села Болужівка молилися старослов'янською. Зараз тут співають молитви українською мовою. Надія Жаборовська каже, ходила в цю церкву й тоді, коли вона підпорядковувалася Московському патріархату. Співала у церковному хорі 20 років. Зараз, розповідає, довелося вчити всі молитви наново. Ми мусили все перейти і на наголоси другі, і на слова зовсім другі. Мотиви зовсім другі. Так що нам було зразу тяжко. Ми розуміємо, що все, що правиться, що читається, і апостол, і Євангелія. І ми самі розуміємо, ми слухаємо, от приходимо до церкви. Ми не хочемо йти додому. Співає в хорі й Тетяна Горубенко. Жінка ходить до цієї церкви 23 роки. Я казала тисячу разів, і ще раз кажу, що ніколи не кажи ніколи. Надія Васильівна знає, як в неї сестри перейшли раніше на українську, то що було 3 роки назад. Я казала, що ні, ні, ніколи, бо я вже так привикла, я все знаю, я не буду переучувати, я то все. Ну, бачите, якийсь каже, приходить такий момент, як тако взяло, бац, відрізало, відкинуло і на тому кінець. Раніше люди співали без керівника. Зараз хором диригує подружжя Володимира та Наталії Лопацьких. Враховуючи ситуацію в державі, ми повинні возносити молитви про нашу перемогу, про нашу Україну. Священник у церкві новий. Попередній переходити до Православної церкви України разом з громадою не захотів. Тому єпархія призначила отця Андрія Бойка. Він багатодітний батько з Чортківщини. У Болужівку переїхав разом з 4 дітьми та дружиною. Каже, одразу знайшов з людьми спільну мову, адже мають одну мету – розбудувати українську церкву. Ми живемо в українській державі, ми живемо в незалежній державі. Відповідно, має бути і церква незалежна, а не підпорядкована іншому народу. Один з тих, хто перейшов до ПЦУ, дідусь загиблого захисника України Івана Аніна Ярослав. Давно так повинно бути, тільки ще поки Росія, яка вважалася нам братнім народом, то ми мирилися так. От. А зараз, яка може бути мова, і навіть згадувати за них не варто. Староста Болужівка Петро Нікулюк розповідає, рішення прийти до Православної церкви України прийняли 10 квітня на зборах жителів села. Також збирали підписи за вихід з Московського патріархату. З майже 500 жителів 365 захотіли молитися в українській церкві. 11 квітня подали заяву до Тернопільської єпархії ПЦУ, а вже 16 квітня відбулася перша служба. Зараз у прихожан багато планів, каже староста. У церкві потрібно зробити ремонт. Також хочуть замінити старослов'янські написи на стінах. Робити, як говорив отець Андрій, дуже багато. У нас є пописані, ми обидва вже 2 місяці пишемо, починаючи від куполів і до самого низу, і всередині. Для священника Андрія Бойка власними силами роблять ремонт у сільській хаті. Кажуть, так хочуть віддячити за його працю. Допомагає всьому. І ми хочемо йому зробити гарну. Люди кажуть, готові долучатися до становлення Православної церкви України в їхньому селі. Плануємо об'єднати село наше тут, в нашій церкві, всіх, що прийшли всі, хто відійшов від нас, скажімо, там 20 чоловік, яких покинули і пішли, осталися вірні Московському патріархату. І що прийшли і молилися всі за Україну, за наших воїнів. Богдана Савицька, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.